Попри те, що цього року почесним гостем книжкового ярмарку у Франкфурті була Індонезія, політичне протистояння між Україною та Росією знову стало однією з її головних тем. Так співпало, що цьогоріч на франкфуртському книжковому ярмарку Україна вперше представлена окремим великим стендом. Росія ж навпаки посіла значно скромніше місце. Це стосується не тільки розмірів стендів. Біля українського відвідувачів значно більше, ніж у попередні роки. Шукають перш за все книги про Крим та події на сході України. На зустрічах з українськими авторами – аншлаги. Такий інтерес до письменників не дивує. Було б дивно, якби так не було. В Європі триває війна. Триває війна між двома країнами. І, безперечно, на це не можна не реагувати. Тому це можна було передбачити. Шкода, що інтерес до України викликаний саме такими трагічними, драматичними подіями. Але дуже добре, що є резонанс і дуже добре, що є увага. Буквально в 100 метрах – презентація ще однієї книги. «Російський рефлекс» написали два історики – Ірина Щербакова з Росії та Карл Шльогель з Німеччини. Їхня робота про те, звідки взялася доктрина «руского міра». Все крутиться довкола того, що треба, по-перше, зберегти владу, треба відволікти людей від кризи і від соціальних проблем, і треба придумати якусь скрепу, як тепер кажуть російською. І ось ця скрепа повинна була всіх об'єднати. Карл Шльогель привіз у Франкфурт ще одну свою книгу. «Київське рішення» з фотографією протестного майдану на обкладинці – спроба зрозуміти, через що стався конфлікт на сході України. Я думаю, це пов'язано з внутрішньою кризою в Росії. Путін пішов на все це, тому що не знає, як розв'язати проблему розвитку Росії на початку 21-го століття. Росії в початку 21-го віку. Була представлена у Франкфурті і інша точка зору. На стенді невеликого берлінського видавництва – німецький переклад мемуарів екс-прем'єр-міністра України Миколи Азарова «Україна. Правда про державний переворот». Видавництво каже, книгу вирішили перекласти після того, як Європі зріс інтерес до української тематики. Йдеться і про ставлення до Януковича, і про проблему державного перевороту, і про все те, що сталося потім. За цими подіями у Німеччині дуже уважно стежили. Поки що попит на мемуари Миколи Азарова невеликий, кажуть у видавництві. З накладу в 5 тисяч екземплярів продали тільки половину.